Друзі, я вітаю вас. Ну що, історія з пам'ятником Катерині II в Одесі, схоже, наближається до свого логічного кінця. У неділю 6 листопада пам'ятник обнесли фанерою, а саму Катю, я маю на увазі пам'ятник Катерині, заклеїли пакетами. Що буде далі? На найближчій сесії Одеської міської ради, яка має відбутися 30 листопада, депутати міськради мають проголосувати за демонтаж пам'ятника Катерині або пам'ятника засновникам Одеси, адже вся ця величезна скульптура називається саме так, перенести до іншого місця. Якого саме, наразі сказати важко. Ось у міського голови Одеси Геннадія Труханова є така ідея, яку він озвучував нещодавно, створити в Одесі парк імперського і радянського минулого. І ось туди будуть звозити увесь цей непотріб, який має відношення до імперських або радянських часів. І що цікаво, той же Геннадій Труханов нещодавно у себе в соцмережах написав, що особисто буде голосувати за демонтаж пам'ятника Катерині в Одесі. Віриться це, звичайно, з трудом, але, власне, 30 листопада, коли має відбутися ця сесія, ми побачимо, чи натисне Геннадій Труханов на ту ось кнопку, таким чином проголосувавши за те, аби демонтувати і переселити, скажімо так, Катерину з Катерининської площі. Ця історія тягнеться вже дуже давно, ще з 2007 року, коли відновили пам'ятник Катерині і поставили на Катерининську площу. І ось тоді, вже скільки, 15 років, постійно дискусії в Одесі, навіщо воно там, не треба і так далі. Є багато противників, але є і прихильники того, аби Катя залишалася в Одесі. Ось вчора я був там на місці і ось чув розмови людей, які проходили повз пам'ятника і дивилися, як його обносять фанерою. Так ось більш старше покоління, звичайно, все це не сприймає і схиляється до тієї думки, що Катю треба залишати. Молодь, навпаки, радіє. Ну що, побачимо. Я думаю, що історія з Катериною II в Одесі, на щастя, вже скоро закінчиться. Але не будемо забувати, що в Одесі ще залишаються такі пам'ятки радянського і імперського минулого, зокрема пам'ятник Суворову. І що цікаво, у понеділок, 7 листопада, зранку на нього закинули петлю, таким чином натякаючи, що після вирішення долі пам'ятника Катерині II візьмуться за пам'ятник Суворову. Тому show must go on.